Шановні брати і сестри, наближається свято Світлого Христового Воскресіння, Пасхи. Це найголовніше свято нашого життя. Це найголовніше свято християнської віри. Святий апостол Павло говорить, якщо Христос не воскрес, даремна проповідь наша і віра ваша даремна. Тому у Воскресінні Христовому ми вбачаємо сенс всього, що є на світі. Святитель Амвросій Медіоланський каже, у Воскресінні мертві отримують воскресіння, грішники отримують відпущення, святі отримують славу. І дуже хотілося б всім побажати, всім нам побажати, щоб саме в цьому воскресінні ми також отримали і воскресіння, і відпущення гріхів, і, звичайно ж, славу. Вітаючи вас з пасхальними святами, бажаю всім, щоб найперше ми були здорові. Ми розуміємо, наскільки важка ця пандемія хвороби. Ми згадуємо тих, кого вона забрала. Ми згадуємо тих, хто перехворів і сьогодні потребує особливої допомоги. І в цьому особлива наша місія, місія християн, допомагати. Сьогодні ми згадуємо всі тих, хто стоїть на сторожі нашої безпеки, на сторожі того, щоб ми мали можливість радуватися пасхальним святам. Ми молимося за воїнів, ми молимося за всіх тих, хто пам'ятає головну заповідь, заповідь любові. У Христовому Воскресінні ця заповідь відкривається по-новому. У Христовому Воскресінні ми починаємо розуміти, що це єдине, що насправді має бути в нашому житті. І тому Церква закликає нас, навчає. Саме в ці дні всіх пробачити, всіх прийняти, всіх вітати. Вітати з тим, що ми з вами будемо жити в вічності. Вітати з тим, що ми всі будемо мати радість. Для того, щоб дійти до цієї радості, нам необхідно виконувати заповіді. Як ми вже сказали, перша з них, звичайно, заповідь любові. Господь говорить, тому будуть знати вас люди, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. І саме до цього закликає нас завжди Церква. Це те, що є краєугольним каменем нашої віри. Справжня християнська любов. Свято Воскресіння Христове, звичайно, дає нам можливість це зрозуміти. Але ми маємо розуміти, що Воскресіння неможливо без Голгофи. І тому кожен з нас повинен взяти на себе те, що йому Господь дає понести. Понести з вірою, що Господь все управить во благе. Понести з надією. Сьогодні ж дякуємо всім тим, хто трудиться з вірою і надією. Дякуємо, звичайно, і нашим лікарям, які сьогодні на передовій боротьби з цією недугою. Дякуємо, як ми вже казали, воїнам нашим за те, що оберігають наш спокій. Дякуємо всім тим людям, яких ми навіть дуже часто і не бачимо. Це ті, про кого ми кажемо, що вони є працівниками критичної інфраструктури. Всім їм ми щиро дякуємо. Всім тим, хто сьогодні на касах у супермаркетах, всім нашим учителям, всім тим, хто виконує завдання, яке положено на них і Богом, і Церквою, і, звичайно, їхніми якимись посадовими обов'язками. Якщо ми всі разом, кожен на своєму місці, будемо щиро виконувати те, що заповідано нам, і будемо старатися жити в любові, то свято Воскресіння стане не просто святом, стане нашим життям. Тому що всі ми у вічності будемо разом. Будемо разом тоді, коли виконуємо головне, коли душу свою положимо за тих, хто біля нас. Як це зробив Господь, який сьогодні нам показує, що ми з ним можемо жити і будемо жити, якщо візьмемо на себе все те, що він нам дає. Якщо нашу віру в нього будемо управляти таким чином, щоб життя наше було тут, на землі, початком вічності. Тому вітаємо вас святом Воскресіння Христового. Христос воскресе!
воістину воскресе.